Чудотворна ікона завжди перебувала у церкві села Устя Зелене. Її перемальовували кілька разів до невпізнання, розповідає настоятель храму отець Степан Стрілецький. Прихожани молилися до образу і не знали, що це давня реліквія. Разом із нею на реставрацію віддали хрест реліквій з часточками Христа Господнього. Ікона є копією з однією з копій найдавніших часів, і саме полотно, воно говорить про те, що воно навіть є початок 17 століття. Фахівці, реставратори, які займалися цим у Львові при церкві Святого Михаїла, отців студитів, вони це підтвердили. Почалося з іконою, одні і ті ж реставратори займалися, бо коваль по ризі, і ми думали, нехай би подивився вже на хрест, бо гарний хрест, і тоді він подивився, каже, це є мощівник. Хотіли розібрати, подивитися, які мощі, коли розібрали, а там виявилося частинки дерева. І почали досліджувати, і знайшли в архівах перепис, інвентарну книгу, де було перепис майна в 18 столітті. І є згадка, що два хрести реліквії, зокрема один із цих хрестів, це з частинками Христа Животворящого. Відреставровано чудотворну ікону Матері Божої та хрест з часточками Животворящого Христа Господнього зустріли у центрі села. Тоді урочистою ходою занесли їх до церкви на освячення. Зараз з нагоди повернення ікони відбувається архієрейська літургія. На службу Божу з нагоди повернення ікони та хреста реліквія прийшли люди із Устя Зеленого та довколишніх сіл. Також митрополит Бучицький та Івано-Франківський. Ми прийшли сьогодні на молитву, помолитися за свій дім, за своє здоров'я, за своїх рідних, близьких. Про ікону ми не чули нічого. Знаємо, що це чудотворна ікона, вона має силу зцілювати, допомагати людям. Велике чудо тут відбулося, тому приїхали всі з цією родиною. Місцевий мешканець Богдан Кіршак розповів, що вивчав історію села, зокрема ікони. Каже, вона датована другою половиною 14 століття. Читав давні трактати, дуже давні письма, місто Хайфа, Ізраїль. Там є, можна сказати, підземні сховища, архіви. Ікона має ще давнішу чуточку історію, тому що вона вже пробула в Усті Зеленому чи не 500 років. В той момент, коли поляками був 1329-му, 1336-му році завойований Львів, чуточку пізніше, років чи не 5, чи не 6, були оці землі, де Зелене Устя, так само поляками завойовані. І оту бельську ікону вони привезли, коли збудували дерев'яний костьол. Ця ікона була поміщена в дерев'яному костьолі. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.